Всем привет! Сегодня у нас очередная история о нашей любимой статье 130. Ссылка на полное видео будет в описании. Итак, внимание! Освидетельствование, пожалуйста. Я вам повідомляю. Я вам тоже повідомляю. Вы відмовляєтесь? Я не відмовляюся. Тоді виходимо за автомобіль. Посвідкай протокол, щоб я мог обжалувати. Ще раз показуємо тоді ваші посвідчення. У мене є ознаки які-небудь? Да. Які? Почервоніння очей і поведінка, що не відповідає обстановці. Як це не по обстановці? Ви відмовляєтесь вийти з авто та продати драйвер. Я не відмовляюся. Тоді виходьте. Протокол осмотра і два свідка, тоді пожалуйста. Виходьте, я вас прошу. Хорошо, туди. Тоді я буду дзвонити своєму адвокату. Дзвоніть. Хорошо, будете. Відмовляєтесь виходити? Я не відмовляюсь виходить. Виходьте, будь ласка. Ось зупиняємо. Ось давайте два свідка і протокол освідетельствування. Все. Як по закону полагається? У вас устарівша інформація. Ні, не устарівша інформація. Закон не мінявся із 2000-х років. Давайте освідетельствування, все як полагається. Я ще не буду. Останній раз запитую. Виходите з автомобіля? Хорошо. Я не буду виходити з автомобіля. Все. Чого я буду? Згоден на перевірку, але через особу місце проживання. Як вішуся? І тим більше. Відмовляюся перевіряти і ще хоче п'яно відпустити їхати додому. Шевченко, Київська, 3. Віктор Юрій. Олексійович, да? Криптова машина стоїть з порушенням правил дорожнього руху. На проїжджій частині без вимкнення звукового сигналу. Якого года? Ребята, так не буде. Представтесь, будь ласка. 71-й. Да, да, поліцейський, представтесь. Да, да, да. Значить, жетон поліцейського 017-6823. Представляється, він відмовляється? І на дому наїхав, і мені. Все, дивись. 017-6823. Представляється, відмовляється. Місце проживання. Шевченко, ви... Да можете не писати, не фальсифіцірувати. Протокол. Я не відмовляюся. А ви розглядали справу, що ви складаєте? А, ну це протокол же. А ви хто? А ви хто? Я? Да. Пересічна людина. Хорошо, тоді я пересікайтесь далі. Я свідок. Ти не умнічай. Алло, дай. А то що? Що, думаєте, телефон в руку взяли, що вже? Сразу? Ні. Ну, все. На гарячу позвоню. Хорошо. Що думаєш, грамотний тут такий самий взявся, чи що? А чого взяли, сказали? Все, все, не плюйся. Я стекло, не трош, сказав. А я ще стою ту руку, блядь, вивав. Вокзальна. Вокзальна 30. І номер телефона є? Ні, номер телефона нема. Так. Представся, будь ласка. Бо ти смішний, придурок сам, блядь. Блядь. Що ти ригаєш, стоїш, ну? Ти що, дебіл? Камера. Ти як з ними розмовляєш? Дурачок, блін. Хто ти такий? Іди, що все понятно. Клініка, клініка. Покажи, що ти дебіл, я бачу. Ну, сука, ну як він в'їбали? Тварина, блін. Полиць, Ленина. О, сейчас номер телефона хоть узнаю. Каким образом, что она говорит, блядь? А у вас есть задолка, полиция? Ты можешь разговаривать? А что с тобой разговаривать, дурачок, нах? По голове постукай. Ты с тобой разговариваешь? По голове себе постукай. Відкрийся, я з тобою розмовляю. Не хочу. Маску надінь, не плюсь мені на машину. Зі мною розмовляю. Не хочу, я з тобою розмовляю. А, ти не хочеш зі мною розмовляти? Не хочу. Хорошо. Братан. Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Поліцейський. Поліцейський 176-823. Номер. Представтесь, будь ласка. Не вдумка. Машину
сука, ёбнуть так хочется, нахуй. Это сама хмурка. А что мы напишем? 173-я, блядь, нахуй. Хулиганы, блядь, рухабся. Подряд опрацовали. Какие такие, блядь? Все-таки тики-тики вести, блядь. Чего, бандит? Все, ты бандит? Угу. Форму дай купил, нахуй. То я з вами зараз розмовляю, представляється, збираєтесь? Ви що робите? Ти що там робите? Ви чи мене вдарили, алло? Ви що робите? Взагалі вже чи що? О, класно! Давай, давай, на мене пшикай! Давай, молодець! Посильно дійшли. Оце молодці ви вже, ребята! А це вже применення фізичної сили до мене! Сідайте! Зупинись! А, зараз будемо зупиняти. Он людину вже затримує. Добре, добре. Зараз ми ще свідки зупинимо. Ви хоч від машини підходили? И до того? Да. Маску можно надеть. Нифига, не надо. Сейчас. Бо вы плюетесь, а ходите все. Полицейский, представься, пожалуйста. Полицейский, який пшикал на мене балоном, представься. Поліцейський, який пшикав балоном на мене, представтесь. Він сидить як дурак. Зато балон доставав як герой. Я в шокі. Я в шокі, не благо, що я відео засняв за бде, ребята, блядь. Применення агресії, отак просто так, що може наручники одінете, блядь. Бо у вас вони є? Охренеть. Да. Там уже? Да, пиши. Представьте, пожалуйста. Полиция, представьте, пожалуйста. Я інспектор роти 3, батальйону 3, полку 2, з охорони лівого берега управління патрульної поліції в місті Києві, департамент патрульної поліції, лейтенант Сергій Анатолійович. Склав протокол про те, що громадянин 16.10.71 громадянин України, Київська область, Броварський район, село Шевченко. Особу встановлено по посвідченню водія. СРС 34ВВ. 15 травня 21-го, 11 годині, 20 хвилин, Київській області. Київській області, Боровський район, село Шевченко, по вулиці Леніна, керував транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння, а саме почервоніння обличчя, поведінка, що не відповідає обстановці, запах алкоголю, порожнини рота. Від проходження огляду на приладі Дрегер відмовився. Все. Я свідок, що він не вдавлявся. За мене запиши свідку. А у мене на камері, як він відмовився. Свідки, все запишіть, ми тут. Записуй. Ви тут чекаєте, ми там на вас уже наряд. Чекай. Я не знаю про порушення, ребята. Все. Убери з дороги його. Напишу, звісно, рапорт. Дороги, йдіть. Я визвав. Одійшов з дороги, бо я зараз положу. А переїдь! Переїдь із ми, давай! Викинь гроші! До громадянства немає! З'їдіть з проїжджої частини! Ви не порушуєте наші правила! Постанову зараз складаємо! Будь ласка, поліцейські, складаємо постанову! За те, що він приміняв до мене фізичну силу! Одійшов отсюда! Медленно. Давай, бігом! Поліція! Ми всі за долбойобами поліції!
Долбоеба твій папка зробив, блядь. И как вы поняли, составили ему 130-ю за отказ. Ну, как бы никакого отказа там не было, вы сами это видели, но составили за отказ. Проще всего это сделать было. Мало того, ну, вы видели, как он там протараторил эту 130-ю, сказал все и убежал. Вот. Действительно, он убежал, потом они пригнали автомобиль и задним ходом оттуда сбежали. А потом вдогонку составили еще и 173-ю мелкое хулиганство и 185-ю неповиновение, злостное неповиновение законному требованию или распоряжению сотрудника правоохранительного органа. То есть они их даже не зачитывали, не показывали, просто потом подумали и решили, что будет неплохо еще парочку протоколов добавить. Все эти три протокола распались в суде, естественно. Комментировать быдловатое поведение и использование ненормативной лексики сотрудниками полиции, я думаю, вообще не нужно. Что еще интересно? Вы видели, как они задували газом людей? Ну вот им что-то там стрельнуло в голову в какой-то момент, они выскочили из машины и начали газом задувать. Я уже много раз рассказывал, у нас в законе о национальной полиции четко указано, что газовые баллончики применяются исключительно для отражения нападения. Какое там было нападение? Не было там никакого нападения. Просто им, ну, наверное, надоело, что люди стоят над ними и фиксируют, как они там фальсифицируют протоколы. Вот они решили их еще и газом задуть. Ну, то есть идиотизм. Вот. Ну и по 130-й мне тоже понравилось, да, вот как он тараторил, потом сказал «все» и убежал. Ну так отстранить человека от управления транспортным средством. Ну как бы это же тоже написано. Если ты считаешь, что он находится в состоянии опьянения и отказался пройти осмотр, так ты просто обязан его отстранить. Но нет, никто его, конечно же, не отстранил от управления транспортным средством. Потому что я уже много раз говорил, смысл у них не в том, чтобы обеспечить безопасность дорожного движения. А смысл в том, чтобы составить очередной липовый протокол. Я не доверяю национальной полиции и вам не советую. І так, ніби ми живемо взагалі в державі, яка і не правова, і не держава.